Я запускаю програму, мені треба для цього просто вибрати програму і запустити її на старт. Перше, що він робить, він спочатку дивиться, тут у нього очі, він дивиться, чи є перед ним кубик Рубік. От. Remove cube. Це значить, що він ніби його, якщо він є, то його треба забрати, якщо його нема, insert cube, то треба його поставити. От ми зараз його якраз і поставимо. Цей пристрій сконструювали студенти УЖНУ, які представили свого робота на міжнародному заході «Дні України» в місті Кошице. Куратор студентів, заступник декана факультету інформаційних технологій УЖНУ розповідає, робот в залежності від ступеня важкості комбінації зможе скласти кубик Рубіка від 20 секунд до 1,5 хвилини. Звичайно, це не рекордні показники, однак такі досягнення закарпатських студентів хочеться показати словацьким сусідам. Це збирав один студент і... Йому знадобилось на це, пару днів, скажімо так. Загалом свої послуги на заході представили більше 10 підприємств, установ, організацій, а також приватних підприємців з Ужгорода. Всі вони радо відгукнулися на запрошення взяти участь у відзначенні Дні України. У всіх тут спільна мета – запропонувати свій продукт та послуги, тим самим розширювати ринок збуту до міжнародного рівня. До нас звертаються це пацієнти, які є іноземцями. Це не рідкість для нас. Враховуючи те, що в Україні ціни на послуги, які ми надаємо, і в країнах Євросоюзу відрізняються. Я думаю, що пробувати треба, тому що налагоджувати зв'язки із словаками – це дуже корисно. Ну, не тільки словаками, з венграми. Показувати свою продукцію, що ми також можемо щось зробити. І показати, я так думаю, що з кращої сторони Закарпаття – Україну. Кожного дня в міському парку товари та послуги представляли майже всі регіони України. Розпочали міжнародний захід саме з Ужгорода, оскільки цього року обласний центр Закарпаття відзначає 25-річчя підписання угоди, за якою Кошице стало містом-побратимом. Звичайно, що це ще не весь перелік тих, хто міг би взяти участь у заході такого рівня. І багато хто просто не встиг підготувати свої експозиції. Це такий перший, скажімо так, промоційний тур до Словаччини. Відкривали захід делегація з Ужгорода, а також виконуючий обов'язки мера міста Кошице. Останній висловив задоволення проведенням такого заходу, який проходить вже вчетверте. Адже це відкриває нові можливості до співпраці як на політичному, так і на економічному рівнях. Дуже приємно, що ми маємо можливість ознайомитися з підприємствами, які тут представлені, дізнатися більше про Ужгород загалом. Як результат, ми дійшли висновку, що Кошице можуть бути, так би мовити, одним мостом між Ужгородом та Словаччиною. Також буде приємно, що у вересні такі самі дні, однак вже Словаччини, будуть проходити в Ужгороді. Під кінець першого дня на гостей чекали не тільки різного роду презентації учасників заходу, але й яскрава концертна програма від ужгородських вокальних ансамблів.